Займаюся волейболом 4 роки, став чемпіоном України, п'ятикратним чемпіоном області, вигравав багато різних турнірів. Я навчаюся в школі колегіум Патріарха Йосифа Сліпого. Є лідером наснаги, міського учнівського парламенту наснага, заступником комісії з навчання. Ми організовуємо багато різних заходів, за що я і отримала нагороду. Приємно, що це беруть до уваги насправді нашу роботу якусь, те, що ми щось організовуємо, взагалі стараємося якось себе показати. Хочу, вітаючи вас, передати вітання для всіх маленьких тернополян, щоб це було таким добрим стимулом вчитися краще, досягти щось більшого в своєму житті, робити наше місто ще кращим. Сьогодні дуже гарний день для нас, дорослих, задуматись про те, чи все ми робимо для того, щоб наші діти нормально розвивалися духовно, морально, культурно, фізично, для того, щоб вони були щасливі в цьому житті.